центрі Луцька захопили автобуси з заручниками. Ви дивитеся спецвипуск новин на Суспільному. Мене звати Олексій Гомон. Близько 20 людей утримують у заручниках у центрі Луцька. Автобус захопив чоловік, і у нього є вибухівка та зброя, розповів начальник Нацполіції Волинської області Юрій Крошка. Весь центр нині оточили поліцейські. Що там відбувається, розпитаємо у нашого кореспондента Вадима Панфідіна. Вадиме, тож чи видно тобі автобус, і чи можеш ти побачити, що там відбувається всередині? Зараз я знаходжуся на вулиці Лесі Українки. Ось позаду мене це театральний майдан. Що я тут бачу? Це швидка, поряд машина з поліцейськими спецпідрозділу. Усе почалося близько 9 ранку, десь о 9:20. Я під'їжджав на театральний майдан, їхав на велосипеді, побачив, що стоїть автобус. Одразу привернуло увагу, думаю, ну, театральний майдан, автобус, можливо, якісь гості приїхали. Чому, хто? Я під'їхав позаду автобуса поставити велосипед, почув постріли, одразу кинув велосипед, присів і звідти швидко втік. Чув, як позаду їдуть автівки від поліцейських з гучно увімкненими сиренами. Вони одразу під'їхали до автобуса. Ось тут закритою швидкою стоїть саме цей автобус. Там ліворуч трішки є пам'ятник Лесі Українки. Саме біля нього стоїть пасажирський автобус з біло-синіми стрічками. Поліцейські стали біля нього. Постріли відбулися з автобуса. Коли я під'їжджав, то я бачив, що в автобусі є люди. Поліцейські, які поставили автівки, вони змінили місце дислокації і після того почали огороджувати територію. Я почав вести прямий стрім, розпитував поліцейських, що говорили. Казали, що заручники є, що заміновано. Люди, які підходили, вони дуже так нехтували правила безпеки. От бачимо, спочатку можна було стояти навіть за тією синьою автівкою поліцейських. Стрічком було огороджена невелика територія, потім все більше і більше територію обмежували для доступу до людей. Тепер ось бачимо, весь театральний майдан повністю огороджений. Навіть от покажемо вам, тут стрічка стоїть. Людей попросили все далі вглиб відійти, бо з автобуса чути постріли. Десь нещодавно чути було постріли з автомата чергою. Кажуть, що це саме бойові кулі. Тому небезпека тут є. Поліцейські постійно з усіх сторін контролюють ситуацію і кажуть людям не заходити, не підходити на стрічку. Були й ті, хто сварилися, казали, я поспішаю на роботу, навіщо цей весь цирк. Зараз от підійдемо, поспілкуємося з очевидцями, які тут є. Скажіть, будь ласка, що ви от знаєте про те, що тут відбулося, і як от ви сприймаєте цю ситуацію? Я ще не знаю, тільки що підійшла. Говорять, що тут заручники, відбуваються постріли. Да. Просять відійти подалі. Да. Ось бачимо, що люди знають частково про ситуацію, але спостерігають за тим, що тут відбувається. Підійдемо ще тут до очевидців. Можливо, ви тут були раніше, бачили, що відбувалося. Що розкажіть? Ну, ми бачили тільки з самого ранку. Приїхав автобус, зупинився на площі. І потім почали підтягуватися поліція. Вимог ми не чули, але вистріли. Все це було на наших очах. Ось так чуємо, розповідають лучани, ті, які тут були з самого ранку, бачили, що відбувалося зараз. З іншої сторони театрального майдану, ось так трішки стану тут збоку, ось покажу тут, де собор. З цієї сторони бачимо такі вали, ніби є. Я за цими валами, коли вів стрім, я там присідав, ховався, руку діставав зверху, бо я розумію, що це не жарти, постріли, небезпека була. Після того поліцейські вже і цю територію огородили максимально далеко, аби від автобуса не було прямої лінії, куди може долетіти куля. І з іншої сторони теж територія вся театрального майдану огороджена. Там видно, що є і військові, з цієї сторони вже стоїть і БТР. Ну, це те, що станом на цю хвилину я от бачу тут в центрі міста, що відбувається. Вадим, а відомо чи щось про вимоги реально того, хто захопив заручників? Можливо, поліції щось розповідали, бо є вже інформація у соцмережах шириться, що ніби той, хто взяв у заручники людей, він пише у соцмережах якісь свої вимоги, там, звернення до правоохоронців. Yeah.
Колеги у бюро новин дізнавалися, спілкувалися з поліцейським, брали офіційні коментарі. Наразі про вимоги не озвучили, які саме. Казали, що поліцейські ведуть перемовини. Нами різні дані називали. Поліцейські казали, що ніби в автобусі 20 заручників. Із Служби безпеки України казали, що 10 є заручників. Коли я під'їжджав до автобусу, то дійсно було видно, що там були люди. І, до речі, постріли велися, видно, самого автобусу, бо от є передні двері на автобус, коли заходиш, і зліва одразу ці пасажирські місця, то скло було розбите, видно, від пострілу куль. Було. Тому там дійсно є люди. І, до речі, ще спілкувався з жінкою, яка була поряд, очевидиця. Вона казала, що бачила, коли автобус став, водій так тримав руки за кермо, був дуже стривожений, так міцно. Ну, видно, що не зі своєї волі він там от сидів. Поліцейські, ми на місці тут з ким спілкувалися, поліцейські завжди наголошували, що це не навчання, що це справді є небезпека, і не варто стояти поряд біля автобусів, де може бути відстань ураження кулею. Про вимоги не озвучили поки що, кажуть, що тривають перемовини. Вадиме, ну я бачу позаду тебе якісь магазини, там кафе, вони продовжують працювати, чи все ж поліція якось закрила? Ми можемо бачити. Так, от є поряд кілька магазинів, один із них тут мобільну техніку продають, він працює. Є маленькі ядки, де продають каву, їх зачинили. Також там є магазини, де продають продуктові товари. Туди буквально там кілька хвилин тому я бачу, як заходили поліцейські з вибухотехніки, вони перевіряли, чи не заміновано, бо була така інформація, що ніби є і громадські місця якісь заміновані. Всю цю територію вони перевіряють. Ядки позачинені, оці, що ближче до магазину, закриті. От бачимо, покажи, Віталік, від'їхала швидка, ось, може, вдасться показати, є автобус цей, глянь, спробуй наїхати, показати той автобус, ось він далі стоїть, зараз ми вам спробуємо показати. Там от два видно, такий червоний бус з білим дахом, це не в ньому люди, а люди ліворуч сидять, в тому, що за деревами, отак, за поліцейською машиною білою подалі, ось від стрічки. Якщо вам видно, це саме той автобус, де є люди. Вадиме, дякую. Ми повернемося до тебе трохи згодом. Поки що продовжать збирати інформацію наші кореспонденти. Я розкажу про те, що через те, що поліцейські оточили увесь центр міста, зокрема Майдан, у місті утворилися затори. От зараз прошу показати кілька фотографій з доріг Луцька. Поліція продовжує спецоперацію, вона називається «Заручник». Про вимоги того, хто закупив заручників, поки що не повідомляють. А ось офіційно, як ситуацію на цю хвилину коментують у місцевій поліції, пропоную послухати. Намагаємося вести переговори. Телефонуємо йому, він піднімав трубку, зараз поки що не взяв черговий раз трубку, щоб вияснити, все-таки уточнити ці вимоги його, і будемо вести переговори. Сам автобус марки «Богдан». Їхав він із Берестечка до Краснилова. Між ними понад 200 кілометрів. За словами керівника обласної поліції Юрія Крошки, чоловік кілька разів вистрелив всередині автобуса, ймовірно, з травматичної зброї, і вибив кілька вікон. Поки наші кореспонденти намагаються дістати більше інформації, я нагадаю вам, що це не вперше, коли в Україні захоплюють заручників. Наприклад, 2 роки тому в Одесі чоловік із ножем погрожував співробітницям банку. Вимагав тоді $1 мільйон і вертоліт. Переговори з ним тривали понад 3 години, але врешті силовики пішли на штурм. Чоловіка затримали, а жінок звільнили. А в грудні 17-го захопили заручників у відділенні Укрпошти у Харкові. У заручниках тоді опинилося 11 людей, зокрема і 2 дітей. Врешті, після переговорів, чоловік звільнив спочатку жінок і дітей, а врешті і взагалі всіх заручників. Ну і повертаємося до нашого кореспондента Віктора Попка. Він розкаже найсвіжішу інформацію. Розкажи, будь ласка, тож, чи виходив за увесь цей час хтось з самого автобуса? Чи все ж таки двері зачинені і за увесь цей час з опів на 10-ту до тепер ніхто звідти не виходив, там, не знаю, нікого у вікнах не було видно? Зараз з вами я в ефірі, Вадим Панафідін. Бачимо, що щойно
Бачимо, що щойно ми от стояли. Віталік, покажи, будь ласка, ми от стояли ще неподалік цієї ядки. Вже зараз цю ядку людей відгородили. Бачимо, що огороджену стрічку ставлять все далі. Щодо автобуса, про який ми говоримо, то за цей час, який я проводив стрім, не було видно, щоб з нього хтось виходив. Там люди сидять в автобусі. І з автобуса тільки єдине, що видно, це час від часу якісь певні постріли, які лунають звідти. Ось поліцейські ще більше збільшують територію небезпеки. Вже подалі людей відводять звідси. Вже бачимо, що і магазини, які знаходилися, перед цим працювали, теж вже позачиняли. От аптека теж поряд є, теж закрита. Поряд стоїть швидка, теж спецпризначенці, бачимо, з цієї сторони театрального майдану є. Така от ситуація нині. Тут дуже багато зібралося людей, які дивляться, спостерігають за цим. Ну, зараз ми спробуємо підійти до когось поспілкуватися. Давай, Віталік, прийди сюди. Скажіть, будь ласка, от бачив, що ви теж тут стояли давно. Ні, ми тільки прийшли. Як ви от цю ситуацію сприймаєте? Як от для вас особисто це стресово? Як ви ставитесь до цього? Ну, стресово, бо ніколи ще такого не було і не бачила такого. І, ну, дуже так. Як? Страх бере така, чуть пронизує. Що страшнувато. Получається, от солдати, які з автоматами, це теж вони страх наганяють. Вон там суперполіція стоїть, от маска, подивіться, аж тільки одні очі видно в поліції. Це щось, виходить, тривожне, як якась буря політична. От ми бачимо, що буквально ще все дуже динамічно змінюється, що буквально там 20 хвилин тому можна було підходити до собору, це там, де швидка стоїть, туди можна було підходити. Там стояло дуже багато людей, не спостерігали, знімали на телефони. Тепер ми бачимо, ситуація змінюється. Всю територію звідси до карети швидкої огородили, нікого не пускають, вже насправді людей от... Поверни, Віталій, камеру, покажи, стало вже трішки менше, люди вже почали розходитися, бо зрозуміли, що справді є небезпека. До цього тут дуже багато всіх людей стояли. Говорять нам про те, що, ну, справді ситуація тривожна, хвилюються люди, і вже от ми розуміємо, що почали сприймати це, ну, як не жарт, бо до цього багато хто просто намагався пройти через стрічку, їм постійно поліцейські тільки і встигали бігати від одного кінця до іншого, бо територія велика, і просити не проходити саме на територію, де зараз є. Так, давай от попробуємо ще раз показати звідси, от ми бачимо здалеку, можливо, нам вдасться трішки показати той автобус, от глянь, з цієї зони можна спробувати під'їхати далі. Ось, якщо вам вдасться побачити праворуч, це карета швидкої, збоку синя автівка поліцейських, далі червоний бус. Цей автобус, де заручники, а ліворуч біла автівка поліцейських і автобус стоїть, де сидять зараз люди. Це саме він. І з правої сторони там видно, де побиті вікна в ньому. Дякую, Вадиме. Вадим Панафідін розповів про те, що зараз відбувається біля захопленого автобусу в центрі Луцька. До нього ми повернемося трошки пізніше. Просто зараз на зв'язку з нами заступник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко. В нього розпитаємо деталі того, що відбувається нині. Пане Антоне, чуєте мене? Да, я вас слухаю. Пан Антон, розкажіть, будь ласка, чи відомо щось про вимоги або мотиви цього чоловіка, який захопив заручників? Зараз з ним проводять переговори поліцейські, але це не та інформація, яка може бути озвучена в прямому ефірі. Коли буде прийнято рішення групи переговорщиків, тоді, може бути, ця інформація буде називатися в ефірі. А можете хоча б розказати, яким чином взагалі з ним тримають перемовини? С ним ведется контакт по телефону. В 9:25 данный гражданин позвонил на линию 102 Луцкой полиции, представился именем Максим Плохой, заявил о том, что он захватил автобус с заложниками, там около 20 человек. Значит, у него есть оружие, автобус заминирован, с его слов. Но сейчас мы знаем, что он выбросил из автобуса гранату F1, для того, чтобы показать, что у него есть оружие. В гранате, сколько мне известно, не было сорвана ЧК. То есть он просто продемонстрировал, что у него есть оружие, которое может убивать. Под именем Максим Плохой в интернете есть книга, называется «Философия преступника», описывающая жизнь молодого человека, который попал за решетку и который рассказывает там свои описания жизни, отношения к жизни. Мы устанавливаем личность данного человека, думаем, что Максим Плохой – это псевдоним. Пане Антоне, тут підказують мені колеги, що є зараз повідомлення про мінування кількох адміністративних будівель в Луцьку і про захоплення ще одного автобуса. Вам щось відомо про це?
Нет, я думаю, что, возможно, это не есть правдивая информация. Каждый раз, когда происходят подобного рода катаклизмы, после этого заявляются различного рода фейки. Пан Антон, а відомо щось про людей, які зараз в автобусі? Чи є там травмовані, поранені? Ні, в цей момент їх немає, по нашій інформації. Ну і, як я розумію, поліція вже відкрила, напевно, якесь кримінальне провадження. Що може загрожувати цьому чоловікові, якщо він там нікого не вб'є зараз, от просто на цей момент? Якщо він нікого не вб'є, то срок може бути невеликий. Крім того, необхідно розуміти психологічне стан цього чоловіка. Вміняємо його чи ні? Я зрозумів. Дякую, пане Антоне. З нами був на зв'язку заступник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко. Ну а на ситуацію в Луцьку вже відреагував і Володимир Зеленський. Він зазначив, що тримає ситуацію під особистим контролем. І в центр Луцька у ці хвилини просто звозять військову техніку. Ну і зараз давайте ще раз повернемося до нашого кореспондента, який працює на місці безпосередньо біля автобусу, де захопили заручників. Да, от просто зараз можемо побачити, що там відбувається. Бачимо безпосередньо сам автобус, поліцію, швидку допомогу. І от Вадима, якщо чує мене, Вадима, можеш розказати, що там змінилося, що зараз відбувається? Територія. Так, чую. Так, студія, чую вас. Бачимо, що територію... Змінилось за останні кілька хвилин, це те, що збільшили цю територію, відвели стрічку ще далі, людей попросили відійти вглиб вулиці, подалі від автобуса, і тут вже стоять військові, поліцейські, і це от ситуація, яка є на цю хвилину. Автобус там далі бачимо, зараз спробуємо його ще раз показати, ось там далі вглиб стоїть автобус, з нього поки що ніхто не виходив, ніхто туди не заходив, близько до нього теж ніхто не підходить, попри цим, як я вже розповідав, коли підходили, відбувались постріли з автобуса. Тому от така ситуація, поліцейські працюють над цим. Вадима, а от президент зараз сказав, що до центру Луцька звозять військову техніку. Ти її вже побачив, чи вона ще тільки на підході? Розходились. Так, я її бачив, цю техніку. Її підвозили ось з іншої сторони театрального майдану. На жаль, зараз я вам не можу туди підійти показати, бо це потрібно дуже великий квартал обходити, аби тоді дійти, бо огородили дуже велику частину міста з цієї сторони. Це зі сторони готелю «Україна». Там от з театрального майдану ближче від ЦУМа є ця техніка, військові, стоїть БТР, дуже багато військових. От коли я йшов сюди дивитися, то бачив, що справді є. Дякую, Вадиме. Про все детальніше вже розкаже моя колега Інна Москвіна. Я нагадаю, що в центрі Луцька захопили нині автобуси з заручниками. Там, за різними повідомленнями, від 10 до 20 людей. А чоловік, який там зі зброєю і вибухівкою, як розповідають у поліції, представився правоохоронцям, персонажем з літературного твору. До речі, в Міністерстві внутрішніх справ також розповіли, що безпосередньо сам міністр виїхав на місце для координації дій правоохоронців. Більше про всю цю історію стежити за всім цим до того, як ми побачимося з вами о 13-й, буде Інна Москвіна, вона зараз вже в студії. Інно, продовжуй, будь ласка. Так, от ти вже встиг сказати ту інформацію, яку я щойно отримала, так, що міністр МВС Арсен Аваков вилетів для того, щоб особисто контролювати цю ситуацію, координувати, тому що так і невідомо, скільки людей є заручниками. Ми спробуємо з'ясувати цю ситуацію, спробуємо зв'язатися з власником автобуса, розпитати про водія, скільки там може бути людей. Ми поговоримо з експертами про те, яким може бути сценарій визволення цих людей. Залишайтеся з нами, Суспільна студія починається буквально через 30 секунд.